вона знову спонтанна поїздка на Дністер, і я би представлю нашу компанію, друзі. Наш водій Санечок. Ми його дуже любимо. Гей, Настенка. Моя принцеска. Ну і ваш покорний слуга. З камерою. З трансляцією. Так, що таке? Я не понял, що кому не нравиться? Дуже надіємося, що все буде круто і будуть класні кадри, і ви їх обов'язково побачите. Па-па! Привіт, народ! Ми довго шукали, дуже довго. І ми нарешті знайшли наше місце, на якому ми будемо декілька днів. Місце просто unreal. Ідемо покажемо. Are you ready? Величезний розлив Дністра, і ми ось тут будемо тусити. Зараз будемо розбивати лагерь, палаточки, кастрики. Все супер. Надіюсь, що ви за нас приємно радієте. Кастрик будемо тут палити. Поставити. Так, Настя, ти емо чи ти хіпстер? Я бомж. Yeah, baby. Два слова про це місце. Воно дуже класне. Дуже класне, місце. Бо я три сказав. Кайфун! Що? Кайфун! Хто я? Місце, ну ти теж такий, нічого. Добрий ранок. В кого зараз ранок? А в нас зараз ранок. Ми переночували. Вчора ввечері палили кастрик, варили вечерю і роздуплялися. А сьогодні у нас прекрасний ранок на цьому богом незабутому місці. Настя, не стісняйся. Це камера, мій Canon. Будемо проводити. Ти вмивалася? Да. Покажи. Що? Очі. Так, як вчора пройшов вечір і ніч? Чудово, дуже душевно, дуже романтично. Ксенчик, розкажи. Костровой. Чого ти на мене ругалася вночі? Стать, тому що ти мене будив. Їжачок. Реалії сімейної житті вони такі. Їжачок. На що ти чіплявся до Насті вночі? Він відбувався від Насті вночі. У нас така компанія, якщо чесно, просто супер-пупер. Ух, надихався трохи дима, але гарні кадри потребують гарних кадрів. Так, стабілізація в цій камері гірша, ніж моєї екшн-камери Соньки, але я думаю, що вам буде комфортно дивитись. Який койот? Дністровський. Точно? Ви розумієте, чого я кричу? Я ж постійно говорю, подивіться на це, подивіться на це. Справді, сюди треба приїхати і дійсно побачити живу. Вау-вау-вау, тут щось відбувається. Каже красиво. Дивись туди. Ще одна краса. Адюга. Та-та-та-та. For a minute I lost myself, I lost myself.
цікаво те, що дуже швидко змінюється клімат. То був дощ, то хмарно, то дуже сонячно, то надзвичайно сонячно, то знову легенький дощик. Такий він накрапає, освіжає, знову сонячно і зараз туман, подивіться. Величезний туман, не знаю, чи вам видно. Так. Ой, зелене жито, зелене. Клас. Так, оце моє. Мені пасує така машинка? Звичайно. Все. До сраки ті Порші, дай мені тракторця, баба. Бачу, рон-дон-дон. Кубота пише. Саша, купи Куботу. Хорошо. Кубота. Яка класна назва. Кубота. Кохане, зніми, це ж Кубота. Коханенька, ти як? А я чудово. Я знайшла машинку своєї мрії. Подобається? Ксеня любить тракторці. Малесенька моя любить тракторці. Ось так ми відпочиваємо на Дністрі. Зараз поїдемо. Клас! Всі нарешті зібралися і ми хочемо випити за наш крутий, такий невеличкий тріп, який називається... Дністер Дрім Тім. Всім величезне дякую. І потрібно находити обов'язково, хоча б раз в рік, бачитись з друзями, приїжджати, збиратись і кайфувати. За це і вип'ємо! За любов! Спасибо вам, друзі! Просто поїздка мечта. Просто лучше, від душі душевно в душу, це неймовірна прекрасність. Я за... Рекомендую. Від щирого серця і від усієї душі я однозначно бажаю усім приїжджати на Дністер, відпочивати, заряджатися цією енергією і передавати її всім вашим рідним, тим, кого ви любите. Фух. Знову на цьому самому місці, а тут така погодка, що починається дощик. У мене тут, не знаю, одна та сама міміка, щастя, либа і Дністер. Ще коли дощ, така хмарна-хмарна погода, воно по-особливому все гарне.